Ну і звичайно про наших дівчат Альона та Джері Хейл. Ми з ними поспілкувалися ексклюзивно. Вони розповіли, як проводять тут час у Швеції, розповіли, про що вони говорять європейській аудиторії і що європейці говорять нам. І про все це дивіться у нашому ексклюзивному інтерв'ю. І вболівайте за Україну завтра і голосуйте від самого початку великого фіналу. Намагаємося дійсно сіяти наші дуже важливі меседжі всюди, де тільки ми можемо. Ми говоримо про Великокострамську гімназію, яку треба відбудовувати. Що у нас тут фандрейзинг, що донайте там від $10 вигравайте. Ми вже в лотереї розігруємо зустріч з нами з Альоною за цей фандрейзинг. Говоримо про важливість української культури. І коли ти бачиш, що люди починають щось розказувати тобі вже про Україну, а я була, о, а мені там подобається, як ви одягнення. Ми такі, а це все українські бренди, і це все так по крапельці представляє сучасну Україну. Ту кількість інтерв'ю, яку на всіх доріжках, на всіх припаті, навіть на конференції, на прес-конференції між півфіналами, от як ми дали, і скільки ми сказали про те, що подякували перш за все за допомогу іншим країнам. Сказали, що якщо от всі кажуть, як ви живете, ми кажемо, поки ви нам даєте допомогу, у нас є надія на завтра, то ми потребуємо цю допомогу кожен день, типу. І от таким чином, що от ми і дякуємо, і поводимо себе гарно, не агресивно, і в той же час скажемо, ой, так нам вже ж треба, розумієте, а ще ось на відбудову, а не хочете давати зброю, так дайте просто гроші. І так далі. Коли от починається розмова саме про пісню, то ми завжди починаємо говорити з того, що в цій пісні також є війна. Чому? Бо ми писали її під сиренами, під ракетами, під усим. І це є той настрій. Типу, не можна сказати, що говорити про війну – це тільки сказати слово «війна» чи «смерть» у пісні. В ній є дух цього, бо ми її так писали. Живе, дивіться, синя трохи, але на місці. Бо я так заржала. Да. Нічого не вискочило, все нормально. Піднялася, стала, пішла. Ти ж не відчуваєш насправді, коли ти на сцені. Просто там є момент, де я на горі експресивно падаю. Я трошечки занадто експресивно дала по горі. І я в цей момент навіть нічого не відчувала. Це вже потім, коли я зійшла, коли оцей жар спав. Я така, щось там мені мішає. А воно вже почало розпухати. Ну, що нормально, вже стухло. Ну, ти вже придумала, що робити, як виступати на прогонах і під час фіналу, щоб не повторити? Щоб цього? Да. Ніяк, так само буде. Цю пісню треба вистраждати. Звісно, так. Ти не імітуєш якесь падіння, ти просто коліном б'єш цю скалу. Так. От Джері Хейл вдарила її, типу, напала. Лупайте цю скалу. Вже в новинах Джері Хейл напала на скелю. Скеля, скала, так. Місто вража позитивно своїм спокоєм. Тут дуже багато людей бігають, і якщо ти бачиш, скажімо так, косяк людей, який бігає, як рибки, то ці люди не знають одне одного. Просто от є хтось біжить, хтось просто приєднується, і це вже от така от група людей, яка біжить. Так само, що стосується паркінгу. Для автомобілів паркінгу майже нема. А от для велосипедів, будь ласка, де хочеш. І тут такі живуть люди спокійно, тут університет, тут якось от таке життя сімейне, з дітками, парки. Тут дуже багато кролів. Просто це місто кроликів, це так класно, вони тут пасуться, і фазани. Mm-hmm. Просто, ну, я просто думаю, може... Вовиці якісь, дуже багато жива природа, дуже жива. Просто дуже прикольно. І тут буквально через дорогу ось парк, який ми ходимо просто заряджатися і відновлюватись. У нас воно по-різному, якби я взагалі ж така, знаєте, дуже дивна в своїх... Ну, як дивна, просто не традиційна. Я люблю таке все зелене, типу, це трава, овочі, так. Ага. Тому для мене трошечки важко тут в цілому щось знайти їстівне. Але тут є... Коротше, не сильно вас вразила шведська кухня. Ну, якось така, що ми щось йшли якесь традиційного, ні, і навіть по рибі на сніданку не багато риби. Якщо я рибу буває їм, то не... Але все одно дуже багато, дійсно, овочів, фруктів. Ми, от диню, наприклад, можна їсти щодня. Так. От... Але хочете сказати, що українські заклади – це вам... То і обслуговування, і доставочка. Mm.
Дівчата, ви, звичайно, серед фаворитів, але, як то кажуть, the winner takes it all, переможеться, ну, хтось один. Ви, ну, якось засмутитеся, якщо не виграєте? Наше це ви з України приїхали, нам таке кажуть. Казати, що ми не виграємо. Ви повинні були перші сказати, що ви будете робити, коли ви виграєте. Я не знаю, ну, що це таке. Цілі зробити так, щоб українська музика звучала не просто від Євробачення до Євробачення. Те, що зараз відбувається, це взагалі класний дуже феномен. Українська музика дійсно в усіх країнах зараз на там в топових місцях. Але нам хочеться, щоб вона звучала, от закінчиться Євробачення, а ми продовжимо бути в плейлистах, продовжуємо бути в чартах, продовжуємо виступати на якихось дуже великих фестивалях. Не ми з Альоною в цілому, а представники української музики. Це дуже важливо, тому що це культурна дипломатія, і вона має бути, тому що це впливає на людей в першу чергу. Давайте про фінал. Чи ви засмутилися, що ви витягнули номер на вибір продюсера? Ні, я не тому, що всі зазвичай хочуть виступати в другій частині фіналу. Ми не знаємо. Ми хочемо, по-перше, побачити, як нас поставлять, яке ставлення, да, до і хто буде перед України. Нами і після нас. Це теж грає велику. Так. Тобто я відчуваю за вашу інтонацію, що ви хочете приблизно якийсь номер. Ні, насправді, як ти кажеш, на волю Божу, реально. Як складається, значить так потрібно. А ми від себе зробимо усе, щоб це було найкращим чином. Все одно за правилами голосування починається з першого виступу. Відповідно, типу, ну, будемо перші, більше проголосуємо. Будемо останні, запам'ятаємося найбільше. Типу, можна знайти свій плюс. Позитивні сторони. Так, будь-де.